Новий досвід завжди корисно. Цим принципом керувалися у салоні «Інтеріо», коли запросили до Дніпра комерційного директора компанії «Еско», аби розповісти дніпровським дизайнерам і архітекторам, що унікального в паркетному покритті цього бренду, яка його історія і чому варто обирати в проєктах саме його. Цель мероприятия – повысить понимание архитекторов и дизайнеров о возможностях использования этого продукта, о зонах его применения, о правильности применения этого продукта, о широте фактур, поверхности, цветовых гамм. Ну, в общем, расширять и улучшать их познания. В конце мероприятия мы объявим о проведении конкурса, который будет длиться один год. По условиям конкурса необходимо будет реализовать определенное количество проектов с применением торговой марки «Эско», и тогда дизайнер или архитектор гарантированно посещает Прагу, Карловар, там будет насыщенная программа. Компанія «Еско» має історію, яка сягає 100 років. Весь цей час її спеціалісти вдосконалювали навички створення якісного покриття. Якщо ви думаєте про дуб, ви думаєте про «Еско». Саме пристрасть до цього дерева спонукає фахівців компанії до постійного розвитку. Перевага продукції «Еско» в тому, що її виготовляють вручну. Це покриття, яке обробляється німецькими маслами «Осмо». Це відмінна інвестиція в ваш будинок на багато років вперед. Тобто це не тільки пристрасть до дуба, цього стилю, а й пристрасть до якості. Івенти салону «Інтеріо» – це завжди зустріч розумних, інтелігентних і поміркованих професіоналів своєї справи. Так сталося і тепер. Презентація партнера салону, бренду «Еско», викликала у спеціалістів Дніпра виключно позитивні враження. Сьогоднішній вечір я можу підвести такий ітог, як емоція. Любовь к дереву. Сегодня это звучало во многих аспектах, как конкретно к салону «Интерио», потому что с ними приятно работать, легко работать, у них достаточное количество цветов, материалов. Паркетная доска все-таки на первом месте, во всяком случае для меня, потому что по теплопроводности она number one на сегодняшний день. Очень множество текстур, покрытий цвета. С «Эско» еще не работала, но однозначно я заметила за собой, что там, где я прохвачиваю информацию, то я однозначно потом ее предлагаю, потому что пропускаю через себя. Я открою секрет. Я вообще очень плотно сотрудничаю с салоном «Интерио». По ламинатам, по паркетам. И вот сейчас я предполагаю опыт сотрудничества по дверям. Сегодня мы слушаем презентацию о паркете хорошего, высокого уровня. На самом деле я много знаю чего о паркете, услышанного в «Интерио», в салоне «Интерио». Но информация никогда не бывает лишней, тем более от представителя, собственно, изготовителя этого материала. Представник бренду «Еско» під час презентації з великим натхненням доносив головні принципи діяльності компанії. І що цікаво, майже всі вони були прийняті українськими фахівцями. Что интересного рассказали, то что эта фабрика «Эско», она занимается не только паркетом, они занимаются также столешницами, поручнями, и в принципе можно закомплектовать все дерево у одного поставщика. В первую очередь я благодарна спикеру, потому что очень подробно рассказывает о всех этапах, от того, как они спиливают дерево, как они его сушат. И очень много полезной информации, которая даже в работе с клиентами может пригодиться. Честно говоря, очень интересно было слышать от представителя компании не просто там увидеть образцы паркета, а именно слышать всю историю компании и процесс создания, и как они видят, как люди живут этим продуктом. Ну, то есть это действительно интересно. Корисна інформація буде спонукати талановитих дизайнерів-архітекторів Дніпра використовувати презентований матеріал у своїх проєктах. А команда «Інтеріо» запрошує ознайомитися ближче з експозицією «Еско» до салону на вулиці Михайла Грушевського, 9.